На мій погляд, сама геройська історія для нас – це те, що вже 8 березня ми імпортували машину з нашим товаром в Україну. Так, не до Києва, до західної частини, але я вважаю, що це було дуже класно. Цих історій безліч. Я думаю, що зараз кожен українець, який залишається в Україні, працює, допомагає ЗСУ і сплачує податки, це вже супергеройство. А в нас є члени асоціації, у яких було знищено виробництво, і вони вже відновили це виробництво. Харків'яни на сьогоднішній день працюють в Харкові і відвантажують продукцію. Я вважаю, що це супергеройство. Наші члени асоціації, та ж компанія BSM, InStyle і багато інших. Це і є супергерої.